В умовах сьогодення 1 червня, в першу чергу, це День захисту дітей, це все-таки привернення суспільства до тих проблем, де саме порушуються права дітей. В умовах воєнного стану це порушується право дитини на життя. Розуміємо, що щоденно помирають діти від авіаударів, від різних прильотів, від воєнних дій. Друге – це право на безтурботне дитинство, на щасливе дитинство. Хто порушує права дітей? Або суспільство, або батьки. На сьогоднішній день близько 300 батьків або осіб, які їх замінять, притягнуті до відповідальності за статтею 174 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це саме невиконання батьківських обов'язків щодо виховання своїх дітей. Ця стаття несе за собою покарання у вигляді або попередження, або сплати штрафу. 850 гривень, якщо це, знову ж таки, порушення є упродовж півроку друге, то це буде штраф 3600. На жаль, майже 360 дітей, які постраждали від домашнього насильства. Дитина, яка чує крики, бачить це домашнє насильство, це в першу чергу втрачається її здоров'я. Діти, яких її доводять до стану самогубства. Ось на сьогоднішній день у нас одна дитина, яка покінчила життя самогубством, і 8 дітей, які наносили собі різні тілесні ушкодження або випивали таблетоване отравлення. На сьогоднішній день на обліках ювенальної превенції в територіальних підрозділах поліції перебувають 4 підлітка, які здійснили булінг. Ось відносно 4 своїх однокласників під час освітнього процесу. Там, де дитина страждає, там відповідно порушується її право. Поліція відкрита до діалогу. Ми показуємо дітям про те, що ми відкриті, що до нас можна підходити, що нам, з нами потрібно спілкуватися, що ми не є каральний підрозділ, що ми є ті люди, які захищають в першу чергу права наших дітей.